Із настанням осіннього періоду люди починають читати більше, кажуть у бібліотеці. Зараз початком навчального року. У нас дуже багато дітей приходить, дуже багато студентів. Вони записуються до нашої бібліотеки, тому що освітня програма така велика, обширна. І діти починають читати. Дехто щось літо промандрував трошки, прогуляв, відпочивав. І тепер всі активно записуються, беруть книги, читають. Зараз великою популярністю користується саме українська книга. Люди приходять, цікавляться новинками різними. Дуже багато молодь читає зараз по психології, літератури такої, романи, історичні романи. Ось це зараз саме таке актуальне наразі. Мукачівці охоче читають як класичну літературу, так і сучасні твори. І хоча існує стереотип, що читати у 21 столітті вже не модно, у бібліотеках все ще зустрічається молодь, яка охоче обирає для себе літературу. Я надаю перевагу художній літературі, люблю романи, детективи. В дитинстві я більше любила читати про пригоди, там Пепі Довгопанчоха, різні пригоди. І так, з часом ти змінюєшся, твої смаки, це нормально. І тепер, ну, як я казала, більше люблю детективи, романи, щось романтичне, там, ну, кохання. Я більше люблю читати детективи, пригоди різні. А, наприклад, не дуже люблю романтику. І взагалі вся література по-своєму цікава. А мені подобається, коли я читаю, я можу як відчути деякі емоції, які не можу відчути в реальному житті. І якось поринути у світ, пережити життя героїв у книжці. І якось відпочити від всього, читаючи. У цьому році бібліотека отримала багато нових книг від Українського інституту книги. Бібліотека зараз є не лише центром, таким читацьким центром. Хочу зазначити, що бібліотека перетворюється на такий просвітницький, інформаційний центр, центр такого дозвілля і спілкування. Щоб потішити читачів та заохотити їх більше читати, у бібліотеці інколи влаштовують різноманітні акції. Ми організували виставки і дарували людям книги. А книги, в свою чергу, нам дарували наші меценати, небайдужі читачі, наші письменники, поети. Зазвичай, коли в нас проходять презентації, вони дарують книги для нашої бібліотеки. І ми організували ось таку невеличку виставку, столик такий літературний, де читачі приходили, отримували, брали свої літературні якісь читацькі книжки бібліотечні. А ми ще, в свою чергу, дарували їм книгу. Отже, сьогодні, в день читання, обов'язково прочитайте хоча б кілька сторінок улюбленої книги. Адже книги – це не тільки знання та розвиток, а й прекрасний спосіб провести свій вільний час.